ефірі «Лайв-студія». Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Сьогодні Міжнародний день кардіолога. Близько 90% захворювань пов'язано зі станом і роботою серцево-судинної системи. В Україні через них щороку помирає близько 500 000 людей. Цю тему обговоримо з гостею студії Наталія Окуманюк, завідувачка амбулаторно-поліклінічного відділення та кардіолог вищої категорії. Завітала до нас. Наталю, вітаємо. Вас, також. Що ви тут, і зі святом, звісно. Дякую, і дякую. Дуже дякую за вашу роботу, і всім медикам в вашому обличчі передаємо великий палкий привіт, і дуже-дуже вдячні. Дякую. Правда, ваша робота сьогодні надважлива, така ж, як і наших воїнів. Серцево-судинні захворювання – це все ще залишається причиною смертей номер один не лише в Україні, а й в світі. Які тенденції взагалі зараз? Я так розумію, ці хвороби в топі так і залишаються, так? Так, вони залишаються в топі. Тенденція до підвищення, тому що на сьогоднішній день наша країна, найбільше з інших в Європі, знаходиться в стресі. Наші люди кожен день перебувають у стресі, цей стрес хронічний, а він є фактором ризику розвитку гіпертензії і ускладнення від неї таких, як інсультів, інфарктів, таких станів. Тому тенденція до зростання. Інфаркти помолодшали, інсульти помолодшали, гіпертонія також помолодшала. З якого віку вже є ризики для здоров'я? Ризики для здоров'я є у жінок та у чоловіків з різного віку. У чоловіків це зустрічається раніше, у жінок пізніше. Але дитина, яка має спадковість, вже з дитинства повинна привчатися до образу життя такого, як потрібно, правильного, тому що в неї вже є ризики, якщо це спадкова дислепідемія, яка приводить потім до раннього атеросклерозу. Тому ми маємо на сьогоднішній день вже молодих людей, які страждають гіпертонією і в 25, і в 35, і маємо інсульти, інфаркти в 40 років. А скажіть, спадковість, як виявляється зараз, на якому етапі внутріутробному можна виявити? Ні, на внутріутробному ні. Для цього треба здати ліпідограму у дитини і подивитися на рівні її ліпідів в крові. Там є рівні, які нам говорять про спадковість, і таку дитину треба брати на облік. А як часто зустрічається таке, що хвороби спадкові? Зустрічається досить часто, але мало обстежується, тому ми не лікуємо вчасно таких людей. Мало обстежується, тому що не звертаються, так? Мало обстежується, тому що на це не, увага не звертається, так. Мало хто знає про свою спадковість, мало хто на це в молодому віці звертає увагу, поки є не загублена працездатність. Яка взагалі профілактика хвороб серця, артерій та вен? Профілактика в нас є первинна і вторинна. Первинна профілактика – це для тих людей, які ще не отримали ніякої серцево-судинної катастрофи, тобто інсульта або інфаркта. І вторинна профілактика зовсім інша, вона вже складніша, серйозніша. Це для пацієнтів, в яких вже була серцево-судинна катастрофа. Первинна профілактика, в першу чергу, це боротьба з факторами ризику, які є в кожної людини. І якщо вони поєднуються, це ще вищий ризик для розвитку гіпертонії. Гіпертонії і ускладнень від неї. Фактори ризики вообще діляться на два види. Це перший, ті, які, на які ми не можемо ніяк втрутитись і змінити їх, це спадковість або чоловічий вік. І інші фактори ризики – це ті, що ми здобуваємо в процесі свого життя. Це куріння, гіподинамія, ожиріння, зайва вага тіла, стрес життя. Може, хтось приймає алкоголь великої кількості, порушення режиму дня. Як би це банально не озвучувалося, але це має місто бути. Тому боротьба з цими факторами ризику – це вже дуже велика дія проти артеріальної гіпертензії, проти ускладнень. От ви кажете, як лікар, я розумію, все в комплексі, але все ж таки, що на першій позиції має бути? Тому що, от, наприклад, психіатри, психологи кажуть, ми маємо слідкувати за режимом дня. Ось це головне. Треба висипатися, гарно їсти, фізично активними бути, рухатися і ще мати якесь хобі для задоволення. Ви, коли називаєте весь цей комплекс, зрозуміло, що там здоровий спосіб життя, але… Що має бути на першому місці? Сон важливий, наскільки недооцінена його
його роль? Роль стане недооцінена, тому що в певний час, період часу, наш організм виробляє ті медіатори і гормони, які за нього відповідають. А вранці виробляється зовсім інше, які пробуджують наш організм. Тому все має бути так, як повинно бути, так, як воно фенотипично в нас закладено. Тому сон має бути повноцінний. Це звучить, мабуть, комусь незрозуміло. Молоді хлопці хворіють на гіпертонію, тому що вони не сплять, вони вночі працюють. У таких людей гіпертонія, люди, які працюють вночі, в них гіпертонія 100% буде з віком, розумієте? І взагалі не можна там якийсь фактор взяти, забрати і сказати, що він найголовніший. Тут має бути комбінація роботи зі всіма факторами ризику. Дуже погане з'єднання – це куріння і ожиріння, в першу чергу. Да? Тому що куріння, навіть ці електронні сигарети, які на сьогоднішній день є, це все никотин. Никотин дуже погано впливає на судинну стінку, він її травмує. І з часом там розвиваються атеросклеротичні зміни і тромбози цих судин. Тому куріння і ожиріння – це два поєднання дуже поганих для людини. От ми заговорили про сон, а мені цікаво, як ви відноситесь до того, якщо людина себе фактично примушує заснути там за допомогою якихось ліків, так? Ну, тобто, так, да. З супроводом свого терапевта, так. Звісно. Якщо вона використовує цей метод, це теж добре? Ну, тобто, змусити, щоб виробились ті гормони, які потрібні для сну. Поясніть, будь ласка. Так, я можу пояснити. Така людина, яка приймає якісь ліки, які призначив лікар, а не вона сама собі купила в аптеці, це дуже добре, тому що сон починає формуватися такий, як він має бути в той час, який він має бути. Ми ж ліки приймаємо там за 30, за 15 хвилин до правильно наступленого сну, так? І пробуждаємося в той час, коли нам потрібно. Тоді весь спектр цих гормонів і медіаторів встигає за ніч працювати так, як нам це потрібно. І з часом звичка переростає в таку в правильну методику сна, розумієте? Тому приймати ліки, якщо лікар призначив, це дуже добре, коли вони потрібні. Але щоб сон наш покращився, треба багато фізичних вправ, треба гуляти на свіжому повітрі. Треба... Скільки треба гуляти? Гуляти треба 10 тисяч, да, кроків за сутки, за добу має чоловік пройти. Але якщо більше, якщо активні рухи, якщо активні і якісь там пересування на свіжому повітрі, це дуже добре. Футбол, йога, все це підвищує настрій, підвищує рівень серотоніну в крові, підвищує апетит, я не знаю, все підвищує. А щодо харчування? От зараз літо, і дуже актуально набратися вітамінів, щоб запастися на осінь, так і на зиму. Щоб, да, ви радили їсти. Запастися – це таке собі... Це таке собі міф, можна, да, сказати. Міф, так? Можна сказати, да. Вітаміни треба їсти круглогодично, да? І треба їх перевіряти. Особливо вітамін Д зараз дуже модно, і ми це все робимо. Треба їсти багато зеленого, все, що в нас росте на грядцях. Тому, це ще що, зеленого кольору, да, так? Тому що це все дуже багато в собі так містить багато. Да, містить багато магнію в собі. А магній дуже корисний для серця. Це дуже корисно їсти багато червоного, тому що там фольова кислота. Фольова кислота – це червоний наш... борщ теж входить? Гемоглобін. Ні, це клубніка і томати. Так, тоді боби ще. Боби і горіхи, вони білка дуже багато в собі містять. Теж дуже корисно. І риба взагалі завжди була. Треба відмовитися від газированої солодкої води, треба відмовитись від тістечок, треба відмовитись від мороженого кожного дня. Замінити це на фрукти і на овочі. Ви от казали про надмірне споживання алкоголю, надмірне споживання тістечок. Це яка норма взагалі, щоб не сильно собі нашкодити? Я не кажу зараз про, да, фігуру, я говорю зараз про серцево-судинну систему. Ну, у людей, в яких нема, наприклад, ще початкового атеросклерозу, чи нема порушення толерантності до вуглеводів, солодке можна їсти в першій половині дня. Ввечері його їсти не можна. Це заборонено, всі знають, тому що ми менше рухаємося після обіду, да? Вся діяльність у нас приходиться на першу половину дня, тому ці вуглеводи мають кудись дітися. Краще буде в першій половині дня. Немає такої норми, треба слідкувати за собою, за рівнем цукру, за рівнем холестерину в крові і робити висновки за своєю масою тіла.
А щодо про харчування і сон, я чула, що банани допомагають заснути. Це правда? І що можна з'їсти на ввечері, так, щоб сон був легким, щоб погрузитися в нього, впасти, так, да. І зранку прокинутися, і йти по справу? Банани не допомагають заснути, це можна сперечатися довго, але щоб заснути добре, було б добре з'їсти якусь легку їжу. Якщо дуже хочеться їсти, з'їсти горішки, тому що вони в собі, в них є багато білка, і вони наше відчуття голоду зменшують. А от який медичний чек-лист ви б порадили як кардіолог, аби не пропустити початку хвороб? Що треба проходити і як часто? Треба проходити чекап. У нас є чекап, і він складає в себе всі ті обстеження, які необхідні, всі ті аналізи, які необхідні. Кому треба він? Він треба тим, хто знає про свою спадковість, ті, хто в себе виміряли підвищений тиск артеріального тиску, у кого є скарги, і тим людям, які вже хворіють, але вони не досягли там якогось рівня, цільового рівня артеріального тиску або холестерину, також треба його проходити. Група ризика має проходити його один раз на рік. Інші люди, там вже за показаннями треба дивитися, що турбує, що є, через скільки ми можемо його повторити. Але якщо тобі 40+, то це обов'язково. Наталію, чи стали ваші пацієнти більш слухняними, чи більше дослухаються до вас початком повномасштабного вторгнення? Чи стали взагалі люди більше звертати увагу на своє здоров'я і от за тими чекапами приходити до вас, як до фахівця? До нас за чекапами як приходили, так і приходять люди. Особливо люди ті, які приїжджають за кордону, тому що наша медицина більш доступна і якісна. Ви не перші, хто це говорить. Так, як ми це чуємо від наших пацієнтів. Прислухаються. А вже ж прислухаються, тому що ми намагаємося пояснити так, щоб людина зрозуміла, що їй загрожує. І щоб її якість життя, щоб її тривалість життя була якомога довша і зберігалась працездатність. А щодо дітей, якщо виявляються якісь ранні захворювання, спадкові захворювання, чи батьки більше звертають увагу на дітей, ніж на себе, тому що чомусь у нас є така от риса українська, так? Ми більше піклуємося про дитяче здоров'я, чи ведуть своїх дітей як пацієнтів вже батьки? Ну, до кардіолога дітей як пацієнтів мало ведуть, тому що там, якщо дитина хворіє з дитинства, це якась вада розвитку. Не звертають на сьогоднішній день сказати, що дуже широко звертають увагу там на якусь ліпідограму або на розвиток раннього атеросклерозу. Такого немає в нашій країні, так? Звертаються до кардіолога, це люди більш літнього віку все одно, але й молодь на сьогоднішній день почала звертати на це увагу, на правильний спосіб життя, на здоровий спосіб життя, на стан своєї серцево-судинної системи, тому що на сьогоднішній день багато літератури, багато доступної інформації, до чого може призвести таке ставлення до свого організму, коли ти за ним не дивишся. Да? І коли в тебе є підвищений тиск, коли ти палиш, коли в тебе стрес життя. Всі це розуміють. Молодь наша дуже продвинута, розвинена, тому вони звертаються. Я думаю, дорослі багато хто знає, що треба, як дітям показати приклад, так, щоб вони теж стали фізично розвиненими і перейняли цей гарний досвід. Але все-таки ви, як лікар, що б радили батькам, як звертати увагу на здоров'я дітей, як їм привити ті корисні звички, щоб вони теж, щоб їх серцево-судинна система була в нормі і вони жили довго і щасливо? Ну, насамперед, дитина повинна бути дуже активна. Дуже активна, не треба її зупиняти. Це мають бути прогулянки на свіжому повітрі, це має бути більше часу на свіжому повітрі, а не за комп'ютером. Це має бути харчування, так. Тому що зараз дуже багато продається в гарних, яскравих, запакованих продуктів, які діти собі самі купляють. Батьки навіть про те не знають. Ці газовані напої, енергетики, які зовсім не можна дітям, тому що вони в собі багато солодощів в них. Цукру багато в них, да, їх не можна приймати. Друге, це молодь курить зараз айкоси, курить електронні сигарети, ще якісь там сигарети. Це зовсім неможливо допускати, тому що вони звикають до цього, до цих вкусів. Вони їх хочуть палити, а це все призводить до пошкодження судинної системи, до пошкодження самої судинної стінки.
і розвитку раннього атеросклерозу також. Надмірна вага у дітей, тому що вони сидять за комп'ютерами, також на це дуже впливає. На спорт їх віддавати треба. Спорт – активний спосіб життя, прогулянки, проводити більше часу на свіжому повітрі з дітьми, розвивалки якісь, збалансоване харчування всією сім'єю, а не тільки дитину окремо. Тоді все буде добре. І гарний настрій. Домашню тваринку якусь, з якою будуть по вечорам гуляти, все буде добре. Давайте обговоримо деякі міфи і фейки, давайте, які навколо теми серцево-судинних хвороб є. Якщо у вас серцево-судинне захворювання, вам потрібно обмежувати фізичну активність. Дивлячись, яку фізичну активність. Дійсно, якщо фізична активність не приносить пацієнту задоволення, але а ще більш закликає його зупинитися, то це вже дзвіночок, тут треба його обстежити більш краще. Фізично, тобто не через силу робити? Не через силу, це все має призводити до задоволення. Якщо це через силу, це має бути зупинено, треба дообстежити пацієнта. Фізична активність має бути, але вона має бути обговорена з лікарем, яка саме. Якщо ви можете зменшити ризик серцево-судинних захворювань за допомогою вітамінів та добавок? Ні. Я тільки, і наша клініка за доказову медицину. Призначити лікування може тільки лікар. І це лікування має відповідати нашим стандартам, нашим протоколам. Воно має бути правильним. Воно має бути направлене на те, щоб досягнути цільових рівнів тиску і холестерину. Тоді воно буде правильним, і воно буде зупиняти ці всі фактори ризики і зменшувати ризик розвитку серцево-судинних якихось катастроф, зрозумієте? Добавки ні, не працюють. Коли ви називаєте серцево-судинних катастроф, то це навіть сприймається от так, так з таким, да, викликом, тому що це ще раз наголошує, треба уважно відноситись до свого здоров'я, тому що от у лікарів це катастрофа фактично. Катастрофа, так. Це, я так розумію, медичний термін, але звучить так. Він жахаючи. Жахаючи, да. Ще, якщо ви курите руками, ви не можете зменшити ризик серцево-судинних захворювань, кинувши палити. Можемо зменшити ризик, але він проходить не з того дня, коли ви кинули палити. Він проходить через роки. Тому чим раніше кинути палити, тим краще буде. Розумієте? Тим паче зараз я знаю, що можна підібрати будь-яку терапію, замінники, тобто зменшувати кількість нікотину і за допомогою є такі препарати, фізіатра, так? Так, є препарати, які запатентовані, є препарати, які є в протоколах, вони допомагають людині кинути палити. Це дуже важливо. Це один із самих найгірших факторів ризику серед тих, на які ми можемо вплинути. Хвороби серця насправді є проблемою чоловіків. Ви вже заговорили про це? Так, вони, але до певного віку. До певного віку це проблема чоловіків, а з віком це стає проблема як жінок, так і чоловіків. Якщо у вас захворювання серця, вам слід їсти якомога менше жиру? Ні, якщо у вас хвороба серця, то вам треба їсти якомога менше вуглеводів, солодкого. Жир для чого організмові? Жир організмові потрібен, тому що він в своєму складі, в нього є омега-3 і омега-6 ненасичені жирні кислоти, які покращують якість крові, покращують якість судинної стінки, тому він потрібен. Не можна казати, що не можна їсти жирного. Треба їсти все збалансовано, але солодкого їсти не можна. І наостанок я хочу, щоб ми поговорили про сімейну медицину, тому що профілактика – наше все. І щоб не лікувати, краще попереджати, як система сімейної медицини працює на опередження, як взагалі стати одним з пацієнтів, підписати декларацію. Так. Розкажіть і нагадайте про це, будь ласка. Да, в нашому домі є велика кількість сімейних лікарів на сьогоднішній день в нашій клініці, а також в інших маленьких клініках, які набирають собі пацієнтів. Ці лікарі можуть вам допомогти при першій же консультації. Ви укладаєте декларацію, при собі треба мати паспорт та код, підійти до нас відділ продаж, заключити цю декларацію і через там час чи два ви можете вже записатися на консультацію до сімейного лікаря або на наступний день і отримати відповіді, які вас цікавлять на ваше питання. Чому взагалі вигідно мати декларацію з сімейним лікарем?
вигідно, тому що можна отримати ліки, так? Вони поки що в нас безрецептурні, але не всі. Але після закінчення воєнного стану всі ліки будуть рецептурні. Треба мати сімейного лікаря, який знає ваш анамнез і знає, що вам призначати. Друге, це можна отримати будь-яку справку, яка вам необхідна. Це можна отримати профілактику, лікування. Це можна отримати якісну допомогу по телефону, якщо це необхідно, відкрити лікарняний лист, багато чого можна, отримати направлення на аналіз. Той самий холестерин, він входить в безкоштовні аналізи, які здаються у сімейного лікаря. Зробити кардіограму можна. Наталі, я вам дуже вдячна за розмову. Дякую, що ви завітали. Бажаю вам теж здоров'я і наснаги працювати в своїй професії. Ще раз спасибі за те, що ви робите. Наталя Окоманюк була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.